Боженька, ти спинку вигріваєш. Тут тепленько? Тепло. Ти тут не згориш? Чого ти так на мене дивишся? Я ж... Тобі тепленько? Так. Моя ти дівчинка. Ти хороша дівчинка? Хороша дівчинка. Хороша дівчинка? Ну, давай, засоромся, так як ти вмієш. Ану, покажи лапками своїми. Не хочеться. Я тебе розбурхала? Ти потоняла? Ну, я дивлюся, думаю, а раптом ти спинку свою. Так, я думаю, а раптом тебе спинка твоя підгорить. А нічого, ну тепленька в тебе тут шубка твоя. Тепленька. Тобі подобається тут грітись? Вигріваєш спинку, так? Ну добре, тоді спи далі. Потунькає. Ну от нарешті ти засоромилася, так як ти вмій. Ну добре, потуняй далі. Давай, пока-пока. Давай. Дай лапку. Все. Спи далі, я не буду тебе тривожити. Ну все. Спокійної ночі. Пока, я пішла. Засоромилася наша дівчинка. Ну, добре. Покида. Ти такий, от такий ти лев. Тебе килимок намальований лев. А чого ти розкашлювала? Тому ти спинку вигріваєш, так? Кашлик свій проганяєш. Молодець. Розумниця ти наша. Розумниця. Ну добре, пока. Пішла. Пока. Чао, бамбіно.